пане Олеже, ще одне питання. Завтра, 7 листопада, і рівно рік тому депутати голосували у першому читанні за зміну виборчого законодавства. Тоді ледве назбиралося 226 голосів. Ми розуміємо, що там дуже багато правок, і дійсно комітет їх розглядає, але зрештою, здається, що віз і нині там. Чи готові ви голосувати за відкриті партійні списки і за пропорційну систему? Рік тому 226 голосів за новий виборчий кодекс виявилися цілком випадково. Це була повна несподіванка для президентської фракції, тому що вони перші, хто блокують прийняття нового виборчого законодавства. Тому що реальна боротьба з корупцією – це зміна політичної системи і виборчої системи, щоб за 300 гривень не купляли голоси на виборах. Бо потім приходять сюди розенбляді всякі в парламент, і за ці потім бабки відбивають і грабують українців. І от таких отут названих мною персонажей мінімум половина. Чому ми наполягаємо на тому? І перший мій законопроект, який я внесу до парламенту, це зміни до Конституції про скорочення чисельності депутатів. Щоб тут менше було проституток всяких, щоб тут було більше людей, які дбають про країну, які мають совість, відповідальність, як у моїй команді. І приходять, працюють, а не обкрадають людей. Тому сьогодні команда президентська і влада блокують зміну виборчого закону, тому що це для них єдина можливість залишитися при владі. Вони хочуть фальсифікувати вибори. Саме тому ми зробили все, щоб вони не мали більшості в ЦВК в новому, і щоб не залишилось старе ЦВК. Саме тому ми голосували і в першому читанні, і в другому читанні будемо голосувати за новий виборчий кодекс. Українці мають обирати собі владу, а не в начальницьких кабінетах народу малюють результати. Хай ідуть гуляють, задовбали вже. Нам треба нову владу, нам треба нову команду, нам треба нові принципи, нову економіку і нові можливості для кожного українця. Саме це я і пропоную разом із своєю командою. Дякуємо. Дякую. Спасибо.